О 14-й годині на території Збараського замку розпочалося відкриття алеї. Священники відправили молебень за загиблими. Опісля сім'ї загиблих підходять до алеї, щоб висадити дерева. Біля кожного саджанця стоять курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Стоять дівчатка і хлопчики, кожен біля свого дерев'ятка, тримають фотографії загиблих наших героїв, і вони будуть допомагати їх садити сім'ям. Дітям потрібно це, вони нас, тим більше найменше 9 клас, потрібно дітям якось привласнювати любов до рідної держави, до рідної землі, патріотичному дусі їх направляти. Біля кожного дерева встановили таблицю з ім'ям загиблого. Дерево в пам'ять про Устима Голоднюка висаджує батько. Я не хочу, щоб в нас гинули люди, в честь яких садять алеї. Але я хочу, щоб ця алея теж була через сотні років. І сюди приходили діти, і вони знали, в чию честь вона посаджена. На сході України загинув житель Збаража Тарас Михальський. Сьогодні дружина його брата згадує, як це було. Його машина БМП було обстріляно, і так весь екіпаж загинув. Дуже довго ми шукали його, не могли повірити. І вже аж в лютому 2015 року були підтверджені аналізи ДНК. Висадка цих деревцят – це дуже така хороша ідея. Це є пам'ять за нашими героями. Біля саджанця в пам'ять про загиблого бійця Сергія Долгіх, його мати. Важливо, буде пам'ятка про мого сина. В Запоріжжі були, ми посадили теж дубки, алея дубків була, було майже з цієї України, що загинули, були батьки, поспілкувалися, було для нас приємно, кожна мама висказалася, бо не кожній людині розказує. Зініціювала створення алеї пам'яті вдова загиблого бійця Юрія Горайського Наталія. За її словами, висадили 8 дубів в пам'ять про 8 загиблих збаражчан. Ми обрали для висадження дуби такий сорт дуба, таку породу дуба, яка росте в Україні. Так як колись в козацькі часи козакам садили саме дуб. Саджанці нам були привезені з обласного розсадника чи лісництва. От вони надані безкоштовно. Після того, як родини загиблих висадили дерева, тут встановили відповідну таблицю з назвою алеї. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини.